початком повномасштабного вторгнення український народ згуртувався заради перемоги. Так і дніпряни продовжують активно допомагати силам оборони України. Волонтери, які постійно підтримують наших захисників на передовій, виготовили чергову партію окопних свічок. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка. Пані Вікторія з першого дня війни разом зі своїми знайомими, а згодом із людьми з усіх куточків України, почала допомагати Збройним силам. Цими днями волонтери передали два ящики окопних свічок для наших захисників. Вони зараз на телеканалі «Д1», а далі ми доставимо їх безпосередньо на передову. Ця, на перший погляд, проста конструкція допоможе зігрітися, підігріти їжу, а також освітити окоп військовому. По-перше, це те, що можна надати хлопцям для приготування їжі, оскільки газові балони коштують грошей і зробити закупівлі в тих об'ємах, яких вони потрібні, це неможливо. Жестяні баночки викидаються. Картон є, вони заповнюються. Ну, на парафін, на воск ми теж робили збори, хтось передавав залишки свічок, теж можна. І хлопцям це для нагріти води. Запарити ту ж мівіну, чай, каву зробити, погріти руки. Вони дають також тепло, висушити речі, обігрітися самим. Це дуже важливо. Також ми будемо робити збір на грілки, це теж дуже актуально. Ще для людей, які не знають, чим донатити, і у яких немає фінансової можливості, ми зараз збираємо пластикові кришечки. Це сміття, яке викидається, але можна перетворити на гроші, які можна пустити теж на потреби Збройним силам. Щотижня дніпряни за власною ініціативою заливають парафіном і воском від 1,5 до 2 тисяч бляшанок. Процес їх виготовлення потребує допоміжних речовин. Береться жестянка, починається можна маленьку, середню, велику. Вона забивається гофрокартоном. Ну, тот картон, який коробки, вона не годиться, бо там двійна прослойка. От, ми заказуємо гофрокартон, він тонше і менше виходить розход воска, парафіна. От, ми упаковуємо, ріжемо на такі ниті, полосочки, крутимо, пакуємо, тільки пакувати треба не сильно, а щоб був воздух. Тоді, коли заливається парафін і піджигається свічка, є воздух і більше горить свічка. Ну, мінімум свічка горить. Маленька, 5-6, велика от 10 до 12 годин. Сподвижність та робота волонтерів допомагає військовослужбовцям на передовій, вимушено переміщеним особам, які знайшли прихисток на Дніпропетровщині. Також тим, хто повернувся на деокуповані території, зокрема медичним установам. Останнім часом це здебільшого продуктові набори, це гігієна і це корм для тварин. Раніше також возили одяг, зараз одяг більше роздаємо по місцю, але цей момент вже більш-менш забезпечений. Періодично ми формуємо гуманітарні колони і їдемо на прифронтові території для того, щоб допомогти там людям по місцю, які опинилися в складній життєвій ситуації. Ми допомагаємо людям, які переїхали з окупованих або деокупованих територій сюди, і які також знаходяться в скруті. Ну і ми допомагаємо військовим всебічно. Перша була Снігирівка. Ми заїхали в Снігирівку вже через приблизно тиждень після її деокупації. Тобто все ще дихало війною, можна так сказати. Люди були в жахливому стані, голодні, холодні. Це було майже рік тому. Далі ми поїхали далі Снігирівки. Це були села, я вже не пам'ятаю, як вони називаються. Потім ми їздили на Куп'янський напрямок, на Донецький напрямок. Тобто це, в принципі, всі вже напрямки. І на Запорізький напрямок ми теж їздили. Одного разу були в Бахмуті. Долучайтеся до волонтерського руху. Телеканал «Д1» доправить ці свічки, а також іншу необхідну допомогу нашим захисникам. З вірою у майбутню перемогу. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини «Д1».